Сьогодні черговий раз ми проводимо фестиваль дитячої творчості. Фестиваль дуже полюбляють учні наших шкіл, і не тільки шкіл, а й наші гуртківці-вихованці районного центру позашкільної роботи з дітьми. Сьогодні тут, на цьому фестивалі, покажуть свої творчі здібності у номінаціях вокальної пісні, патріотичної пісні, у номінаціях літературної, патріотичної композиції та, бачите, виставка декоративного ужиткового мистецтва. Діти 44 шкіл району. Учасники готувалися цілий рік, тому що це вже черговий раз, 17-й раз уже підряд ми проводимо такий чудовий захід. Діти люблять цей захід, діти готуються до нього. І дуже приємно ще й те, що цей фестиваль у нас відбувається на осінніх канікулах, коли дітки мають багато вільного часу, коли діти хочуть показати свої здібності, свою творчість. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині, де ж на що я народилась в Україні. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна.